Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні до вашої уваги я підготував топ-20 прісноводних риб України. В даному топі будуть цікаві факти про риб, де вони живуть і на що краще їх ловити. Всім приємного перегляду! Товстолоб по латині Hypophothelmyces є одним з представників сімейства коропових. Зовні товстолоб схожий на своїх родичів – коропів. Тіло у нього високе, подовжене, покрите дрібною лускою сріблястого кольору. Шкіра щільна і дуже міцна. Плавці темного кольору мають загострені верхівки. Голова велика, широка з великим опуклим чолом, що навис над низько розміщеними очима. Ця прикмета властива тільки товстолобам, саме від цього і походить їх назва. На відміну від інших представників карповидних, у товстолобика немає зубів. Проте його так званий цідильний апарат дає можливість фільтрувати воду і затримувати елементи живлення. Виростає до 1 метра в довжину і сягає більше 40 кг ваги. Найпоширенішими є товстолобик білий та товстолобик строкатий. Нині ця риба мешкає практично у всіх водоймах нашої країни. Проте історичною батьківщиною цього виду вважається річка Амур. У 20 столітті він був спеціально заселений в Аральське море і в річку Кубань для боротьби з цвітінням водойм. Останнім часом поширився по великих річках Європи та Малої Азії. Інтродукувати товстолобика на півдні так і не вдалося. А все тому, що його ікра пелагічна та розмноження можливе лише в штучних умовах. Незважаючи на такі особливості, ця риба живе в наших водоймах на рівних правах з іншими карповидними. Товстолоб віддає перевагу водосховищам, місцевості з мулистим дном, де росте багато м'якої рослинності, та місцям зі слабким, тихим плином. Мешкає на глибині від 2 до 3,5 метрів. Його поведінка залежить від часу доби. Так, рано вранці і ввечері товстолобик підпливає ближче до берега і повільно переходить від одного рослинного острівця до іншого. Коли сонце встає вище, залишає прибережні зони і йде на глибину, віддаляючись від берега. Товстолобики завжди тримаються зграями, навіть коли переміщаються в пошуках їжі, не відходять далеко один від одного. Харчування товстолобика дуже специфічне. Воно включає різні групи компонентів: зелені водорості, дендрит, макрофіти, ракоподібні, дафнії, коловертки, личинки хірономіт та веслоногі раки. Однак, домінують все-таки мікроскопічні водорості, вони складають 50-70% від усього раціону. Саме тому товстолобика називають меліоратором водойм. Втім, меню товстолобика залежить і від самого вигляду риби. За ствердженням вчених, білий товстолобик харчується фітопланктоном, а ось строкатий полюбляє протеїн та білок, зоопланктон, що впливає на швидке зростання тварини. І тільки лише гібридний товстолобик посідає золоту середину, може харчуватися як фіто, так і зоопланктоном. Ловля товстолоба – це азартне заняття, що доставляє рибальці неймовірне задоволення. Досвід рибалок доводить, що товстолоба дуже важко впіймати на вудку. Зокрема, вони не радять ставити поплавки вертикально, адже ця риба вміє аналізувати те, що водорості плавають горизонтально. А вертикальний поплавок – щось незрозуміле і, відповідно, його краще обійти. Якщо у водоймі достатньо планктону і рязки, то товстолобик пасеться, як тварина, а на приманку сита риба не реагує. Головною особливістю товстолобика є те, що він не вміє клювати, він просто затягує гачок в пащу. Тому завжди вважалося, що його можна ловити тільки сітками. Проте рибалки навчилися ловити товстолоба і на поплавок. При цьому вони використовують технопланктон – пресований порошок, який, розчиняючись у воді, утворює хмару і нагадує природний корм. Замість технопланктону можна використовувати і саморобні підгодовування – горох, каші. Але головне, щоб вони були подрібнені і у воді утворювали муть. Як не дивно, але рибалки примудряються ловити товстолобика навіть на пінопластові кульки і невеликі шматочки поролону. Принади можна завести на місце лову човном або ж ставити так звані годівниці. Рано навесні, коли ще немає великої кількості рослинності, товстолобик харчується детритом, рідко виходить на поверхню і ловити його можна тільки біля дна, розміщуючи насадку недалеко від нього. Як і всі риби, товстолобик найбільш інтенсивно клює у літню пору, після нересту. Цей період припадає на кінець червня,
коли вода прогріється вище 20 градусів. Якщо температура перебільшує позначку 25 градусів, товстолобик починає активно харчуватися і для нього вже не має значення, природний це корм чи штучний. Якщо ж вода буде чистою і прозорою, то відмінний улов буде гарантований. Найбільш сприятливим часом доби вважається ранок. З настанням холодів кількість рослинності зменшується, і це приводить до того, що товстолобик припиняє харчуватися, опускається на дно і залягає в ями, в яких і зимує. Взимку він не впадає в сплячку, а тільки завмирає на дні і годується в придонному шарі. За своєю природою товстолобик дуже непередбачуваний. Він любить вискакувати з води, і в один момент може навіть застрибнути до човна рибалки. Особливості товстолобика підтверджують, що риболовля на нього захоплююча, цікава і гідна уваги. Потрібні тільки пильність, впевненість і терпіння. Лин по латині. Тинка-тинка – малорухлива донна риба родини коропових. Живе у стоячих водах із замуленим дном, які гарно прогріваються та мають багато рослинності, затони річок, ставки, стариці. Широко розповсюджений у прісних водоймах майже всієї Європи, крім Ірландії, Скандинавії, Східного Адріатичного басейну і Північно-Західної Греції, де лин вважається інтродуцентом. В Азії природний ареал пролягає на схід до Західного Єнісею. В інших районах Азії є вселенцем. Свою назву риба отримала через здатність на повітрі линяти. Спійманий лин вкривається великими чорними плямами внаслідок відшарування від шкіри слизу, що вкриває тіло риби. Риба може досягати довжини 70 см та ваги 7 кг. Тіло високе, товсте, вкрите густим шаром слизу, луска дрібна. Рот кінцевий, маленький, м'ясистий з маленькими вусиками по боках. Глоткові зуби однорядні, широкі, на кінцях загнуті в гачки. Очі невеликі з червоною райдушкою. Всі плавці закруглені та дуже темні. Черевні плавці в самців помітно довші, ніж у самиць. У бічній лінії від 87 до 105 лусок. Забарвлення риби залежить від якості води, характеру ґрунту та освітлення водойми. Спина темно-зеленого кольору, боки оливкового, а черево – сіре. В річках лин – золотистий, в тінистих лісових озерах – темно-зелений, майже чорний. Статевої зрілості лин досягає у віці 3-4 років та за довжини 17-18 см. Нерест пізній, починається у кінці травня за температури води 20 градусів Цельсія та продовжується до 2 місяців в декілька етапів з проміжками, що відповідають часу дозрівання чергових порцій ікри. Самка відкладає дрібну, зеленуватого кольору ікру у чистій слабопроточній воді на підводні частини рослинності. Риби характеризуються великою плодючістю – до 400 тисяч ікринок, але переважна кількість ікри та молоді гине з різних причин. Личинки та мальки розвиваються довго й повільно ростуть. Швидкість росту молодих особин залежить від місця проживання, в південних районах вони ростуть та розвиваються значно швидше, ніж у північних. Лин уникає течії та холодної води. Гарно переносить дефіцит кисню. На зимівлю переміщується в найглибші місця водойми, де може занурюватись у мул. Прокидається ця риба від сплячки у березні, на початку квітня та починає активно харчуватись. Полюбляє личинок комах, черв'яків, дрібних молюсків, залишки рослинної їжі, які видобуває в придонному мулі, заглиблюючись у нього на 7-8 см. Лин має гарні смакові якості. В деяких країнах Європи м'ясо, печінка та слиз лина вважаються лікарськими препаратами. Великі особини лина через надзвичайну обережність та силу є одним із найскладніших, а отже найбажаніших трофеїв рибалок. Для ловлі великого лина потрібна дуже тонка волосінь, не більше 0,12 мм, дрібні та тонкі гачки. Водночас, снасть має бути дуже міцною, аби витримати велику та сильну рибу. Найкращою наживкою на лина вважається дощовий черв'як. Довідкова інформація: розрізняють два види лина – звичайний і золотий. Звичайний лин – природний абориген українських водойм. Має переважно зеленуватий, із золотим відливом колір. Лин золотий – штучно виведена порода з лина звичайного. Колір цієї риби варіюється від блідозолотого до червоного.
Деякі види риб мають чорні або червоні плями на боках і плавцях. Це так звані золоті рибки середлинів. Розводять їх у штучних ставках виключно з декоративною метою. Не знаючи, коли починає клювати лин, особливостей поведінки риби, рибалка просто приречена на провал. Лин є вкрай обережною рибою, яка схильна плавати лише в перевірених місцях. У запресованих водоймах вона ефективно уникає гачків і є вкрай рідкісною здобиччю у більшості рибалок. Щоб зловити лина, важливо підготувати правильну снасть, зробити прикормку, краще власноруч, виявити увагу при виборі місця ловлі і обов'язково дотримуватися маскування. Кращі наживки і приманки для ловлі лина. Незважаючи на складність упіймання даної риби, практично всі рибалки знають, на що ловити лина. Однозначна відповідь, на що краще клює лин – на хробака. Серед усіх видів черв'яків в ролі наживки і приманки на лина краще йде земляний черв'як. Рекомендуємо використовувати в якості насадки хробаків, викопаних поряд з водоймою. Це природний корм здобичі, на який вона краще реагує. Якщо планується ловля лина на фідер, в заздалегідь приготовлену прикормку для риби вноситься той же тваринний корм прямо на водоймі. Неважливо, що викопаний черв'як виглядає неважно, він набагато ефективніше купленого варіанту. Причина ефективності приманки полягає в тому, що під час паводку черви змиваються течією, де лин ними ласує. Риба звикає до смакових якостей і запаху приманки і добре реагує на неї. Є й інші насадки, елементи прикормки на лина, але вони всі поступаються місцевим хробакам. Відносно популярні для ловлі лина такі приманки – опариш, земляний черв'як, мотиль, тісто, хліб, кукурудза. Важливо, вибираючи снасті для ловлі цієї обережної риби, краще віддавати перевагу поплавковим або фідерним вудилищам. Поплавкова ловля – це найпростіший і один з найбільш результативних способів полювання на лина. Білий амур – цінна промислова риба родини коропових, яка досягає значних розмірів. В Україні його розводять, зариблюючи водойми для того, щоб очистити воду від макрофітів, вищі водяні рослини. Тому ця риба отримала ще одну назву – трав'яний короб. Батьківщина білого амура – Східна Азія, де він поширений в середній та нижній течії річці Амур, її притоках Уссурі та Сунгарі, озерах Анка та річках Китаю. У 1953 році цю рибу було завезено в Україну і на даний час вона поширена практично у всіх водоймах. Довжина білого амура сягає до 120 см, маса до 33 кг. Він має витягнуте тіло, яке трохи приплюснуте з боків. Всі плавці у білого амура пофарбовані у різні кольори. Голова має специфічний зовнішній вигляд, для величезного тіла вона дуже мала, райдужна оболонка очей золотистого кольору. Спинний і хвостовий плавці пофарбовані в більш темні тони, у порівнянні з черевними і анальними. Луска у білого амура дуже велика. Статевої зрілості ця риба досягає в 4-5-річному віці при довжині тіла 55-56 см і масі 3-4 кг. Нерест може бути одноразовий і порційний. Характер нересту залежить від гідрологічного режиму та умов нагулу білого амура у різних водоймах. Білий амур, безумовно, корисна риба. У неї дуже ніжне і жирне м'ясо, надзвичайно багате різними вітамінами та мінеральними елементами. Завдяки цьому вживання м'яса білого амура зміцнює кістки, зуби і суглоби, запобігає розвитку захворювань серцево-судинної системи, поліпшує роботу мозку та зміцнить нервову систему. М'ясо цієї риби легко засвоюється організмом і тому не робить велике навантаження на шлунково-кишковий тракт. Вкрай висока популярність білого амура більшою мірою пов'язана з його раціоном харчування. Він рослиноїдний, проте, будучи мальком, риба харчується мікроорганізмами. Вища водна рослинність починає входити в раціон трав'яного коропа, коли він досягає 1 року. Віддає перевагу молодій і м'якій рослинності. Зариблення водойм білим амуром набуло масового характеру для знищення водної рослинності у зарослих ставках та водоймах.
Проте до цього явища потрібно відноситися більш обережно, оскільки білий амур є штучно інтродукованим видом для наших широт. Повне знищення рослинності у водоймах не дуже позитивно впливає на життєвий цикл інших видів риб, так як у голій водоймі втрачаються місця захисту та відпочинку риб. Ловити білого амура можна звичайною поплавцевою вудкою або вудкою для донної ловлі, а точніше фідером. Фідерне вудилище має певні переваги по відношенню з іншими донними снастями. Фідерна снасть дозволяє робити далекі і точні кидки з одночасним підгодовуванням білого амура. Мало того, фідерне вудилище не тільки міцний, але і дуже чутливе. Покльовки передаються на кінчик вудилища, тому можна сміливо обходитися без сигналізаторів покльовки. Снасть. Ця риба може мати вагу більше 20 кг, а це значить, що для його упіймання потрібна потужна і надійна снасть. Для цих цілей можна застосувати фідер довжиною близько 3,6 метра з тестом від 40 до 80 грам. Вудлище можна оснастити котушкою розміром шпулі від 3500 до 5000. Для основної волосіні можна взяти або монолеску, або плетену волосінь діаметром 0,25-0,3 мм. Повідці можна застосовувати довжиною від 30 до 80 см з волосіні, товщиною 0,2 мм. Краще, якщо це буде флюрокарбон. Гачок повинен бути якісним, міцним і гострим 6-8 номера. В наявності в рибалки повинні бути кілька видів годівниць, в тому числі і годівниці типу метод. З цієї годівниці корм вимивається набагато швидше, ніж з традиційних клітин, що здатне набагато швидше залучити білого амура до місця лову. Насадки та наживки листя і стебла свіжого камишу, листя капусти, стручки гороху і квасолі, тісто, кукурудзу, хробака, пшеницю, мотиля, опариша, бойли. Держрибагентство нагадує, що одній особі дозволяється за одну добу перебування на водоймі загального користування виловити не більше 3 кг біоресурсів. Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, білий амур довжиною менше 40 см ловити заборонено. У разі попадання цієї риби на гачок, вона повинна бути обов'язково випущена в середовище існування. Мересниця річкова або гольян звичайний, Phoasainus phoasainus, один з найдрібніших представників родини коропових. Розповсюджений у водоймах Європи та північної частини Азії. В Україні зустрічається у водоймах Карпат, передгірські і гірські ділянки річки Дністер і річки Прут, басейні річки Дніпро, річка Тетерів та річка Уж, на Волині, дрібні струмки Шацьких озер та в басейні річки Сіверський Донець, річка Велика Кам'янка. Розміри тіла риби невеликі, довжина близько 10 см, а вага до 15 грамів. Тіло видовжене, майже циліндричне, луска дрібна. Спинний та анальний плавці короткі, але високі. Всі плавці, окрім хвостового, закруглені. Рот маленький, кінцевий. Спина зеленувато-сіра, боки золотисті з зеленуватим відтінком та темними плямами, черево світле. Спинний та хвостовий плавці зелено-сірі, всі інші – жовтуваті. В період нересту в самців краї зябрових кришок, губи, груди та основи плавців стають червоними, нижня щелепа – чорною. Гольян живе у річках та струмках зі швидкою течією та холодною водою, піщаним або кам'янистим ґрунтом. Живиться дрібними безхребетними, молоддю риб, іноді нечастими водоростями. Тримається великими зграями на течії, при цьому риби більших розмірів тримаються ближче до дна, менші особини – ближче до поверхні. Статевої зрілості мересниця досягає у віці 2-3 років. Нерест розпочинається у травні та продовжується до липня в декілька етапів на мілких ділянках річок. У нерестовому стаді самців в 2 рази більше, ніж самиць. Ікра прикріплюється до каміння. Плодючість самиць залежить від розмірів та становить від 200 до 600 ікринок. Розвиток ембріонів триває 10-15 діб при температурі води 8-11 градусів Цельсія. Личинки починають живитись на 4-5 добу. Промислового значення гольян звичайний не має, ним живляться цінні промислові види риб, зокрема, форель. На що краще ловити мересницю?
Ловиться ця маленька рибка у будь-який час року. Для цього використовуються різні наживки, як тваринного, так і рослинного походження. Як вже було сказано вище, гольян цікавий в якості живця для лову такої риби, як щука, окунь, головень, минь, а також великої форелі. Що стосується дрібниці, то зловити її зовсім не складно, так як вона постійно знаходиться біля поверхні води, зібравшись в зграйки. Вони клюють на будь-яку наживку, яка насаджена на гачок. Що стосується більш великих особин, то тут доведеться попрацювати. Великий гольян ховається в різних заростях або підводних перешкод, таких, як корчі. Тому завдання рибалки полягає в тому, щоб виманити великих особин зі своїх укриттів. Це зробити не так просто, так як гольян боїться шуму і при найменшій небезпеці відразу ж ховається. Тому закидання здійснюється дуже акуратно і без сторонніх рухів. Бажано, щоб рибалка залишався непомітним. Гольян може клюнути на таку наживку, як мотиль, опариш, черв'як, тісто, звичайний хліб, мушки, коники і так далі. Існує ще один, більш результативний спосіб лову гольяна, та й не тільки. Якщо потрібно живець, то це можна організувати швидко і без особливих зусиль. Для цього потрібно взяти відро або велику пластикову пляшку і наробити в них якомога більше отворів, щоб вони швидко тонули і так само швидко звільнялися від води. На дно відра або пляшки ставите скоринку хліба і опускаєте у воду на глибину не більше 1 метра. Через деякий час у нашій ловусці збереться різна дрібниця, в тому числі і гольян. Десь через 1,5 години можна сміливо перевіряти свою снасть. У ємності може перебувати кілька особин, розмір яких буде відповідати розміру живця. У зимовий період гольян може ловитися тільки на початку зими, коли ще не встановилися серйозні морози. Незважаючи на свої розміри, гольян дуже смачний, як у смаженому, так і у вяленому вигляді. Достатньо один раз спробувати його, і з'явиться величезне бажання наловити цієї рибки. Струг струмковий або форель струмкова по латині, селмутратия, вид надзвичайно цінної риби з родини лососевих. Струг має товсте видовжене тіло, на хвостовій частині якого є невеликий, без променів жировий плавець. Тіло зеленувато-коричневого кольору. На спині, на жовтувато-сірих плавцях розкидані численні червоні, чорні та білі пістряві плями, завдяки яким ця риба отримала своє ім'я. Залежно від умов середовища забарвлення змінюється. Форель струмкова належить до холодноводних риб, вона віддає перевагу швидкотекучим річкам з чистою водою, багатою на кисень. У спеку риба тримається поблизу джерел або забирається під камені, корчі, де впадає в оціпеніння і не живиться. Навесні і влітку основними компонентами її живлення є комахи та їхні личинки. Восени, коли зникають жуки, мухи, коники та інші комахи, форель споживає риб, зокрема, мересницю. Найінтенсивніше риба споживає корм рано вранці та ввечері. Темп її росту залежить від умов навколишнього середовища. Наприклад, в умовах Закарпаття довжина цього літка, струга у річці досягає близько 8 см, в озері – близько 11 см, шестирічні риби у річці мають довжину 35 см, в озері – понад 46 см. Маса їх відповідно у річці складає 310 грамів, в озері – 840 грамів. Зрідка струг струмковий може досягати довжини близько 60 см. Нереститься форель пізно восени, переважно в жовтні-листопаді на ділянках зі швидкою течією, де дно кам'янисте або вкрите галькою. Самиця будує з гальки гніздо, куди відкладає ікру. Після запліднення ікри вона загортає гніздо. Зародки розвиваються під шаром ґрунту, який промивається водою, до наступної весни. У квітні-травні з'являються мальки. За тривалий час інкубації багато ембріонів гине, саму ікру знищують рибоплідники, а також харіуси та миньки. Плодючість струга струмкового невелика. Наприклад, у самиць, маса яких приблизно 125 грам, вона коливається від 230 до 595 ікринок.
Форель струмкова має ніжне, смачне, рожевого кольору м'ясо і високо ціниться як делікатесний продукт. Промислового значення вона не має через свою малу чисельність, тому на відтворення її запасів давно звернули увагу. В Україні струга струмкового розводять у гірських річках Карпат, де створено понад 20 заводів відтворення запасів цієї цінної риби. На державному рівні відтворенням цього аборигенного мешканця наших водойм займається державна установа Рибоводний форелевий завод «Лопушно». Розведення струга започаткувало ставкове рибництво. Поширення струмкової форелі в українських водоймах зумовлене наявністю прохолодних, чистих і прозорих вод зі швидкою течією і кам'янистим дном. Такі умови є у верхів'ях Апруту, Черемошу, Серету, Стрия, Дністра та його приток, в Тисі, Тересві, Тереблі та Річці, а також у гірських річках Криму. Особливості ловлі форелі. Ловля форелі складна, але захоплююча, шанувальників її стає все більше. Тому дуже важливо, щоб зберегти цю прекрасну рибу, суворо дотримуватися правил лову, не виловлювати форель, що не досягла статевої зрілості. Ще важливіше оберігати форелеві водойми від згубного забруднення. Вибір місця лову – найбільш важливий етап, що визначає всю стратегію риболовлі. Знайти водойму, де водиться форель, не так вже важко, але цього ще недостатньо. Для успіху потрібна більш конкретна інформація, яку можна отримати у досвідчених рибалок або здобути самому, намагаючись ловити на різних ділянках річки. Не треба забувати також про правила любительського рибальства, які в багатьох регіонах України неоднакові. Десь на її ловлю немає ніяких обмежень, в інших регіонах, навпаки, введено повну заборону на її вилов, різні і норми вилову. Сезон ловлі форелі, риби, нерестящейся восени, зазвичай починається з розкриттям річок. Там же, де водойми в теплі зими не замерзають. Її можна ловити і взимку, якщо це не заборонено правилами рибальства, хоча і веде вона себе в цей час досить пасивно. Деякий сплеск активності спостерігається, коли в річку надходять перші талі води. Земля в цей час ще не відтанула, тому вода в річці залишається досить прозорою. Проте великих успіхів в цей час чекати не слід. Ранньою весною форель можна зустріти в так званих зимових місцях, ямах, завихреннях нижче перекатів, на помірному перебігу, тобто там, де є корм, личинки ручейника, жаби або дрібна риба. Коли рівень води починає підніматися і вона каламутніє, визначити стоянки форелі дуже важко. Ловлять форель поплавковою, спінінговою і нахлистовою снастю. Короб – рід риб родини коропових. Мешкає майже у всіх водоймах України. Довжина тіла рибини може досягати до 1 метра, жива маса – понад 30 кг. Тіло у коропа товсте, а спина широка. Статевої зрілості він досягає на 3-5 році життя. Нереститься у травні за температури води плюс 17 градусів Цельсія. Плодючість становить понад 800 тисяч ікринок, які відкладаються в неглибоких ділянках на трав'янисті рослини. Активно годується при температурі не нижче 14-15 градусів. При такій температурі води в деяких водоймах навесні, до ікрометання, спостерігається короткочасний інтенсивний жор коропа, але в більшості водойм він залишається непоміченим. Зазвичай мальки живляться інфузоріями, дрібними ракоподібними, згодом личинками комах, червами, молюсками, рідко рослинами. Натомість дорослі особини є всеїдними. Короб любить глибокі ділянки водойм зі слабким перебігом або взагалі стоячою водою та молистим дном. Найулюбленіші місця проживання коропа – затоплені луги і поля. Дана риба любить теплу воду. В цей час короб може виходити на мілководдя. Влітку короб тримається на глибині від 2 до 5 метрів, до початку осені опускається на глибину близько 10 метрів, а ближче до зими ще глибше. Тому кращий сезон для його лову – це літо. Основний сезон любительського лову коропа навесні починається через 7-10 днів після нересту. Найбільш успішною ловля коропа буває в теплі місяці при температурі води 18-26 градусів.
У міру похолодання і зниження температури води клювання слабшає, а у вересні-жовтні повністю припиняється. Навесні короб найкраще ловиться в денний час. Приманки для лову коропа в цю пору – великий хробак та виповзок. У ясні весняні та літні дні ловля коропа відбувається на вудку або на плаваючу приманку, розташовану майже у самого дна. Для лову коропа з дна дуже добре підходить фідер. З приманок для лову фідером варто використовувати бойл. Для лову великих розмірів рибини використовуйте плетену волосінь, шнур. Влітку короб іноді піднімається до самої поверхні води, оскільки любить тепло, і ловити його в цей час можна на приманку, яка плаває на поверхні води. В якості приманки можна використовувати дощові черв'яки, хліб, картоплю, консервовану кукурудзу, розпарений горох тощо. Для того, щоб короб краще ловився, варто його напередодні лову підгодувати. В якості прикорму використовують будь-який зерновий корм – пшеницю, жито, горох. Залиште трохи прикорму, щоб підгодувати рибу прямо під час риболовлі. Короб дуже обережна риба, тому якщо під час його лову на березі хтось шумітиме, короб не клюне. Не одягайте яскравий одяг, адже ця риба може злякатися. Верховодка звичайна, по латині Albianus albianus, риба родини коропових, найпоширеніша в Україні. Водиться у великих кількостях майже у всіх прісноводних водоймах. Найчастіше її називають верховодка, уклейка, себель і чебанчик. Поширена у басейнах Азовського, Балтійського, Чорного морів, північної частини Каспійського моря і західного узбережжя Білого моря. Мешкає в річках, проточних озерах, водосховищах та струмках. Довжина її тіла сягає 10-12, рідко більше 17 см, вага до 60 грам. Тіло видовжене, стиснуте по боках, з черевним кілем. Голова маленька, з видовженою нижньою щелепою. Має пелагічне забарвлення, синювату або зеленувату спинку і сріблясті боки та черевце, властиве рибам, що живуть у товщі води. Луска дрібна, слабко тримається на тілі. Статевої зрілості ця риба досягає на 2-3 році життя, тривалість якого становить 7-9 років. Нереститься, починаючи з травня до липня, тільки за теплої та сонячної погоди, в декілька етапів. Ікринки прикріплюються до водяної рослинності та коріння дерев і кущів, де запліднюються самцями. Личинки з'являються на 7-8 день і тримаються у рослинності біля поверхні води. Веде денний спосіб життя, мешкаючи на глибині не більше півметра, а в теплу погоду біля самої поверхні. Живе переважно у водоймах з чистою водою та нормальним кисневим режимом. Збирається у зграї і тримається поблизу перекатів та ям з піщаним дном, а також біля дерев, що нависають над водою. Верховодка майже всеїдна. Харчується зоопланктоном, дрібними ракоподібними, комахами, живиться також ікрою та личинками риб. Рибопромислового значення немає, та наносить шкоду, знищуючи ікру інших видів риб на деяких водоймах. Стада верховодки під час нересту ляща, сазана, плітки здатні знищити до 50-80% відкладеної ними ікри. Водночас, вона являється цінною складовою меню прісноводних хижаків наших водойм, формуючи більшу частину раціону, зокрема, білизни і судака. У гастрономії цю рибу використовують рідко, хоча виялена верховодка має чудові смакові якості. Також з неї роблять шпроти, а іноді смажать до стану чіпсів. На що краще ловити верховодку? Ловлять верховодку легкою поплавцевою вудкою та нахлистом поверху або впіводи. Основна насадка – кімнатна муха. Восени, у вересні-жовтні, коли вона йде на глибину, насаджувати можна мотиля або маленького червоного черв'яка, тримаючи приманку ближче до дна. Вудіння верховодки – справжня школа для починаючого рибалки. Саме на цій тренувальній рибі відпрацьовується вміння виробляти підсічки і витягувати улов з води. Справа в тому, що приманку верховодка бере з розгону і тут же тягне поплавець у бік або занурює його. Варто лише на частку секунди забаритися з підсіканням, як приманка буде викинута з рота.
Правда, це ще не означає, що залишена в спокої, верховодка рідко розлучається з крихтою і буде знову смикати насадку до тих пір, поки не зіб'є її або сама не попадеться на гачок. Підсікати її треба моторно, відразу, як тільки поплавок почне рух, подьоргуючись на місці, поплавок свідчить лише про те, що вона зацікавилася насадкою. Але сильної підсічки робити не можна, досить ворухнути лише кінчиком вудилища, інакше губи у клійки будуть неодмінно порвані. Слабкі губи верховодки примушують також деяких завзятих вудильників відмовлятися від шкідливої звички висмикувати з води спійману рибу з такою силою, що вона летить на берег через голову рибалки. Верховодку подібним маневром витягати з води рідко вдається, як правило, вона, хоч і з порваною губою, але сходить з гачка. Після 5-10 сходів мимоволі станеш проявляти обережність при ловлі. Рибалок, які спеціально полюють за верховодкою, у нас дуже і дуже мало, хіба що початківці. Її ловлять зазвичай попутно з яльцем і пліткою. Але все ж таки, ця риба заслуговує уваги. М'ясо її за вмістом жиру, 12%, перевершує м'ясо ляща. А при певній вправності, верховодок можна наловити велику кількість. Гарні вони в консервованому та особливо у вяленому вигляді. Верховодки чудово йдуть на наживку, при лові хижаків, ними ласують судаки, жерехи, головні та щуки. Судак по латині – сендер, рід риб ряду окунеподібних. Досягає довжини до 130 см та ваги до 20 кг. Найпоширенішим видом є судак звичайний. Мешкає в прісних водоймах Східної Європи та Азії. У Західній Європі відзначений як вид вселенець. В Україні зустрічається в річках басейнів Чорного та Азовського морів. Досить чутливий до концентрації кисню у воді та наявності суспензій, тому не зустрічається у замулених водоймах. У теплий період року тримається на глибинах від 2 до 5 метрів. Активний як вдень, так і вночі, причому вночі заходить на мілини, а вдень – на глибші місця. Зазвичай віддає перевагу піщаному або гальковому дну, особливо, якщо там присутні корчі, каміння тощо. Їх можна використовувати як укриття, оскільки судак є переважно засадним хижаком. У зимовий час тримається на ямах, часто разом з короповими рибами, лящем, коропом тощо. Тіло судака вкрите щільною лускою з загостреними краями. Спинка і боки риби мають зеленувате забарвлення, з темними поперечними смужками, зазвичай їх 8-12. Живіт судака білий. Плавці великі і віялоподібні. Спинний і хвостовий плавці мають сіре забарвлення з темними плямами. Решта плавців жовті. У всіх плавниках судака є колючі промені, але найбільше їх на спинному плавці. На голові риби великі рухомі очі та рот з довгою щелепою. У роті цієї риби багато дрібних гострих зубів, але найбільш небезпечні – це 6 іклів, 4 внизу і 2 зверху. Судак звичайний є типовим хижаком. Основу живлення складають риби з вузьким тілом. В раціоні переважають бички, піч-курі, верховодки і тюлька. Нерест у судака відбувається навесні, коли температура води доходить до позначки близько 12 градусів, квітень, початок травня. Нереститься на 3-4 році життя. Для нересту вибирає мілководні ділянки, переважно з затопленими кущами, деревами або великим сміттям на дні. Ікра дрібна, жовтувата. За один раз самка відкладає від 200 тисяч до 500 тисяч ікринок. Період появи личинок з ікри залежить від температури води і триває цей процес від 3 до 11 днів. Народжуються личинки довжиною від 3 до 5 мм, у яких немає рота. Вони отримують живлення з жовткового мішечка. Через 5 днів формується рот і мальки піднімаються на поверхню води. Молодь харчується спершу дрібними безхребетними. Досягаючи розмірів близько 80 см, судак майже повністю переходить на живлення молоддю інших видів риб. При хороших умовах харчування вже на 2-му році життя судак здатний досягти маси до 500-800 грамів. М'ясо судака вважається дієтичним продуктом, жирність його мінімальна. Харчова цінність цієї риби дуже велика, вміст білків в ньому перевищує 18%.
У м'ясі присутні всі 20 амінокислот, 8 з яких незамінні. Крім того, міститься маса мінеральних речовин, необхідних для людини: фосфор, калій, йод, молібден, марганець та інші. Як і на що ловити судака? Ловиться судак круглий рік, проте найвища інтенсивність клювання спостерігається у весняний період, перед нерестом, коли риба активно набирає жир. Влітку також улов досить хороший, необхідно тільки точно визначити місце проживання дрібних рибок, головного продукту харчування судака. З кінця літнього періоду і аж до заморозків досвідчені рибалки рекомендують переходити на нічну риболовлю. Ближче до грудня судак йде на глибоководдя, до ям, перепадів дна або вирах. У зимовий період ця риба непогано ловиться в перші заморозки і вже ближче до весни, якщо настає стабільна відлига. Судак добре ловиться як на штучну приманку, так і на живця. В якості останнього ідеально підійде дрібна річкова риба, наприклад, піскарі і раки, це особливо актуально при нічній риболовлі. З штучних приманок варто придивитися до вертикальних блешень, рибкам з силікону, а також до воблерів. Судак клює на живця, тому насадку слід зачепити за верхню губу, за спину або за плавник, намагаючись не пошкодити рибу. Якщо риба млява, судак може до неї взагалі не підійти. Живець повинен перебувати 5-10 см від дна. Коли судак атакує наживку, він відразу ж пливе в зарослі. Тому при відчутті клювання потрібно дати йому заковтнути подалі живця, а потім підсікти дуже швидко і різко, не даючи йому можливості заплутати волосінь в корчах і заростях. Природним аборигенним видом риб, що водиться у водоймах України, є карась золотий або карась звичайний, по латині карашас карашас. Даний вид включений до списку рідкісних риб Європи, до Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи та Червоної книги України. Як відрізнити червонокнижного золотого карася від сріблястого? Карась золотий має круглішу форму тіла, бронзово-золотисте забарвлення, хвостовий плавець менш виїмчастий, ніж у сріблястого. Черевні та грудні плавці злегка червонуваті, а у сріблястого жовтуваті або сірі. Луска в золотого карася гладенька, у сріблястого більш шорстка. Мешкає золотий карась у заплавних водоймах, озерах, ставках зі стоячою або слабопроточною водою та замоленим дном, що густо заросли водяною рослинністю. Даний вид витривалий до кисневого режиму. Під час промерзання водойм і літнього висихання озер риба перебуває у мулі на глибині понад 0,5 метра, нереститься він у травні-липні. Статевої зрілості досягає у віці 2-3 років, плодючість становить майже 115 тисяч ікринок. Золотий карась живиться здебільшого бентосними організмами, а також зоопланктоном. Ловля золотого карася проводиться по тому самому принципу, що й при ловлі карася сріблястого. Дану рибу можна ловити як на поплавок, так і на різні донні оснастки, методні кормушки, пружини, соски та інші. Лов карася – цікавий процес, який захоплює з головою. І якщо вивчити всі особливості лову, то можна зловити великий трофей без особливих зусиль. Досвідчені рибалки відзначають, що всі правила можуть не працювати в різних місцях. Тому дуже важливо вибрати правильне місце для лову риби. Справа в тому, що зазвичай карась любить рослинність, тому нерідко ховається в заростях очеретів та верболозу. Можна знайти такі місця на річці або водоймі. Саме неподалік від цих місць здійснюється підгодовування риби за допомогою закидання кульок з підгодівлею. Варіанти приманок і насадок: класичною приманкою для карася і наживкою є гнойовий черв'як або опариш, а також м'якуш житнього, чорного хліба. Готують ці наживки по-різному. Зазвичай черв'яків рекомендують витримувати в м'ятному розчині, для того щоб вони просочилися ароматом. Давно відзначено, що карася приваблюють різноманітні різкі запахи, і запах м'яти для нього досить приємний. Відповідно, така наживка буде працювати ефективніше і підвищується відсоток того, що ви отримаєте пристойний улов. Крім того, нерідко готують чорний хліб спеціальним чином. У нього також можуть замотувати вату, для того щоб наживка була легкою. Нерідко додають краплі анісу, соняшникову олію і навіть часник. Також карась дуже гарно ловиться на манну, горохову та перлову крупу.
Важливо. Вибираючи снасті для ловлі цієї обережної риби, краще віддавати перевагу поплавковим або фідерним вудилищам. Поплавкова ловля – це найпростіший і один з найбільш результативних способів полювання на карася. Чебачок амурський – дрібна риба довжиною до 10 см, зазвичай до 8 см, тіло витягнуте, голова невелика, ротовий отвір невеликий, подовжений верхній. Нижня щелепа довша за верхню. Глоткові зуби однорядні, луска порівняно велика. У бічній лінії 35-40 лусок. Забарвлення сріблясто-жовтувате, молоді особини мають вздовж тіла темну смугу, у дорослих особин по краях лусок розташовані темні плями у вигляді півмісяця. Плавці прозорі. Вид має дуже високу екологічну пластичність, здатний пристосовуватись до несприятливих умов існування, живиться детритом, ікрою риб та водними рослинами. Самці більші за самок. Життєвий цикл до 4 років. Статевої зрілості досягає на 2-му році життя, при довжині близько 5 см. Нерест у кілька етапів, з квітня по липень, при температурі води 18-26 градусів Цельсія. Ікра донна, відкладається на тверді предмети, каміння, затонулі гілки тощо. Плодючість від 300 до 3000 ікринок. Самець охороняє кладку. Молодь, що з'явилася, живиться планктоном. Промислового значення немає. У водоймах України є шкідливою рибою через те, що швидко збільшує свою чисельність у водоймах, активно знищує ікру інших видів риб та конкурує з молоддю промислових видів риб за кормову базу. Рибалки називають чебачка синькою і не люблять її за миттєве об'їдання майже будь-якої м'якої наживки. Рибалки також використовують синьку як живця для лову хижих видів риб. Крім того, чебачок амурський є об'єктом розведення у акваріумістів. У Європейському Союзі включена до списку чужорідних інвазійних видів. Широко поширена в усіх водоймах нашої країни і проживає своє тихе життя майже непомітно. Все далі і далі заселяє водойми Європи, хоча батьківщина у неї Японія і Китай. Потрапила синька на територію України у 50-х роках минулого століття завдяки інтродукції. Так, в 1961 році амурського чебачка вперше зловили у річці Дунай. У період з 67 по 83 рік басейн другої за протяжністю європейської річки був просто окупований цією рибою. За 15 років чебачок заселив водойми від Греції до Великобританії. Зараз водиться майже у всій Європі, крім скандинавських країн. У нас у Дніпрі на 10 прибережних квадратних метрах водиться кілька кілограмів цієї риби. Свою іхтіологічну назву амурський чебачик отримав в 1846 році. Тримається прибережної зони і тихих місць, без течії. У природі харчується зоопланктоном та ікрою цінних риб. Ця обставина, помножена на кількість популяції, є серйозною проблемою. Особливості лову. Цілеспрямовано цю рибу не ловлять. Її, по-перше, не їдять, так як вона не має гастрономічної цінності, а по-друге, дуже рідко хто ловить невідповідні для синьки гачки. Даній рибці потрібні наноснасті. Тому, до речі, він присутній в уловах взимку. Але є водойми, особливо ті, де немає хижака, у яких клює на все. Це один з кращих живців, його люблять всі хижаки і, думаю, правильно буде підказати вам нехитрий спосіб його лову. Якщо ви бажаєте зловити амурського чебачка в Україні, і у вас немає ловушки типу павук, зробіть для нього саморобну пастку. Для цього відмінно підійде 5-літровий бутиль і ніж. Риба всередину буде запливати через шийку, але можна зробити і 2-3 круглих отвори у верхній частині пляшки, там де похила площина, розміром з волоський горіх. Всередину потрібно накидати корму, хліба, сухарів, тісто, черв'яків, того, що буде поруч. Далі пляшку потрібно заповнити водою, покласти на дно, на невелику глибину і трохи почекати. Хвилин 15-20. Коли будете винімати ловушку, робіть це швидко.
На вудку синьку можна зловити на мотиля, хробака і шматочок перловки. Найкраще ловиться взимку і влітку. Щука по латині – ізакс, рід прісноводних риб, єдиний у родині щукові. Типовий представник роду – щука звичайна, ізакс лушес. Розповсюджена у Європі, Сибіру та Північній Америці. Мешкає в річках, озерах або водосховищах. Віддає перевагу глибоким, стоячим або слабопроточним водам, що поросли густою водною рослинністю. Щуки в довжину можуть досягати понад 1,5 метра, ваги до 35 кг. Самиці завжди більші за самців. Живуть дані біоресурси до 70-80 років. Тіло щуки має видовжену, стрілоподібну форму. Голова сильно видовжена, нижня щелепа видається вперед. Величезний рот, він займає половину голови, оснащений безліччю дрібних і великих зубів. Забарвлення тіла плямисто-смугасте. Залежно від характеру та ступеня розвитку рослинності в прибережній зоні щуки можуть мати сірувато-зеленуватий, жовтуватий або сіро-бурий колір, спина темна, черево-білувате, з сірими цятками. Якщо дно піщане, щука буде світлою, на мулистому дні представники виду будуть темнішими, а глинисте дно дає жовтуватий відтінок. У природних водоймах самиці щуки починають розмножуватись на 4-му, рідше на 3-му році життя, а самці – на 5-му. Нерест відбувається за температури 3-6 градусів Цельсія з березня по квітень, в очеретах або в неглибокій стоячій воді, зазвичай у рукавах річок. Під час нересту риби виходять на мілководдя і шумно плескаються. Поряд з самкою тримається 2-4 самців. Кількість відкладеної ікри залежить від розмірів самки, 10-кілограмова щука може відкласти до 300 тисяч ікринок. Запліднена ікра осідає на дно, через 2-3 тижні з неї вилуплюються мальки. Приблизно 10 днів вони годуються поживними речовинами, що містяться в їхніх жовткових мішках. Після цього переходять до живлення зовнішніми ресурсами, маленькими ракоподібними циклопами та дафніями. При довжині 12-15 мм вони можуть вже полювати на личинок коропових риб. Після досягнення щукою розміру 5 см вона повністю переходить на живлення молоддю інших риб. Бо об'єкти живлення дорослих щук досить різноманітні. Їх раціон складають такі риби, як плітка, окунь, йорш, лящ, плоскирка, піскар, бички тощо. Щука не обмежується лише рибою, інколи вона ловить жаб, землерийок і інших дрібних водних савців, також водоплавних птахів, наприклад, каченят. Коли корму немає в достатній кількості, вона поїдає своїх родичів меншого розміру. Довідкова інформація: м'ясо щуки вміщує 2-3% жиру і є дієтичним продуктом, особливо, якщо риба надходить для споживання у живому вигляді. На що краще ловити щуку? Щука добре йде на живця, наприклад, пічкура. Маленька рибка приверне хижака не тільки рухом, а й запахом. Але живця варто використовувати тільки тоді, коли точно відомо місце проживання риби, або якщо ловля здійснюється з берега. Також дуже популярна ловля щуки на блешню. При цьому в похмуру погоду краще використовувати жовту блешню, в сонячний день щука добре піде на білу блешню. Колір блешні важливий, так як блешня привертає рибу саме грою світла. Ще можна постаратися зловити щуку на воблер або поппер, а також різні силіконові приманки. Воблер привертає рибу, імітуючи поранену рибку, а поппер видає особливий шум, який допоможе залучити щуку. Воблер варто використовувати при лові риби в глухих, зарослих місцях. Якщо виловлювання щуки здійснюється з човна, то в такому випадку варто використовувати снасть з великою уклейкою, а якщо місце тихе і спокійне, можна спробувати зловити її на живця. В'юна звичайного ще називають пискун, по латині Meganus foilis, риба родини в'юнових, кобатидеї. Зустрічається в прісних водоймах Європи та Азії. У північному Причорномор'ї поширений від Дунаю до Кубані. Як вид вселенець відзначається у Британії, Скандинавії, Криму і басейнах Адріатики, Егейського та Білого морів, а також в басейні Рони, Франція.
Довжина тіла в'юна складає до 30 см, вага 25-40 грамів, іноді більше. Тіло подовжене, злегка стисле з боків, вкрите дрібною лускою. Голова невелика, витягнута вперед, рот звернений донизу і оточений 10 вусиками, з яких 4 знаходяться на верхній щелепі, 2 – по боках рота і 4 – на нижній. Очі маленькі, жовтого кольору, плавці закруглені, з темними плямами. Забарвлення залежить від умов проживання. Спина бура, з численними дрібними темними плямами, черевце жовтувате і також плямисте. Посередині тіла розташована широка темна смуга, а вище і нижче неї – по одній вужчій і короткій смузці. В'юни дуже невибагливі до умов існування і можуть жити там, де інші риби відсутні. Здатний дихати зябрами, поверхнею шкіри та за допомогою кишечника, який густо вкритий капілярною сіткою. При нестачі кисню дана риба піднімається до поверхні води, захоплює ротом повітря і пропускає його через кишечник, видаючи звук, що нагадує писк. За це в народі його прозвали «пискун». При пересиханні водойми він впадає у сплячку, завдяки чому потреба організму в кисні знижується. При висиханні водоймища в'юни зариваються в мул і повертаються у воду лише після дощів. У зв'язку з цим його можна зустріти в сильно замолених озерах, річках та заплавах, де він постійно перебуває біля дна або занурюється в мул. У таких місцях ця риба зустрічається з грайками. Велику частину дня дана риба виявляє незначну активність і лише з настанням сутінків та вночі виходить на пошуки їжі. Статево зрілим стає у віці 3 років. Самки плодовиті, в особин довжиною 17-24 см і масою 44-140 грам, налічувалося від 10 до 80 тисяч ікринок. Нереститься в травні-червні. При температурі води близько 15 градусів Цельсія, через 7-8 діб з'являються личинки, довжина яких не перевищує 5 мм. Зростають в'юни досить інтенсивно. Так, у верхньому Дністрі в 3-річному віці риба досягає довжини в середньому понад 13 см. З настанням статевої зрілості темп зростання знижується і довжина тіла 5-річних в'юнів становить 18-23 см. В'юни живляться дрібними молюсками, черв'яками, личинками комах та іншими придонними організмами. При цьому сам часто є об'єктом живлення багатьох хижих риб, таких як щука, окунь та мень. В Україні ці аборигенні мешканці наших водойм не мають великого промислового значення. В Японії смакові якості риби високо цінуються, внаслідок чого її спеціально вирощують. Також в'юнів тримають в акваріумах як живий барометр. Вони відчувають зміну атмосферного тиску та починають при цьому дуже часто підійматись до поверхні води. У наукових лабораторіях в'юнів використовують як тест-об'єкт для фізіологічних досліджень, зокрема для дослідження активності гонадотропних гормонів гіпофізу. На що краще ловити в'юна? Ловля в'юна відбувається на гнойового або земляного черв'яка за допомогою поплавкових або донних вудок. Діаметр волосіні може становити 0,15-0,25 мм, використовуючи невеликі риболовні гачки. Насадку необхідно опускати на саме дно і можна не боятися, що при попаданні в мул дана риба її не знайде, він, навпаки, на самому дні легше і швидше знаходить їжу, ніж зверху. В'юни невибагливі і можуть клюнути навіть на порожній гачок без наживки. Рибалки рідко ловлять в'юнів для вживання в їжу, в основному вона стає наживкою для лову інших видів риб. В якості наживки його можна тримати тиждень в ємності з невеликою кількістю води, а зверху укласти трохи свіжої трави, кожен день змінюючи її на нову. Також цю рибу часто ловлять різноманітними саморобними ловушками, такими як плетені корзини, які добре себе зарекомендували, як влітку, так і взимку. Спійманого в'юна необхідно утримувати міцно 2 руками, він дуже сильно звивається і до того ж ця риба досить слизька. Сом звичайний або європейський, прісноводна донна, річкова риба з роду сом, по латині сила роас, ряду сомоподібних.
живе у глибоких ділянках річок, в протоках і старицях, в озерах і водосховищах, а також у солонуватих водах лиманів. Поширений в Південній та Східній Європі, у басейнах Балтійського, Чорного, Каспійського і Аральського морів. Мешканець прісних вод, проте може виходити на нагул у солону воду морів. Надає перевагу теплій воді, чим північніше, тим соми трапляються в меншій кількості і меншого розміру. В Україні живе у басейнах всіх річок. Водиться у понизі Дунаю, Дністрі, в басейні Дніпра. У західних районах нечисельний, трапляється в гірських течіях до висоти 400 метрів, інколи трапляється в окремих ділянках Чорного моря, зокрема був помічений біля остріву Зміїний. Протягом ХХ століття був інтродукований до багатьох країн Європи та Азії. Зокрема, у водойми Італії, Франції, Німеччини, Португалії, Данії, Нідерландів, Бельгії, Іспанії, Туреччини, Казахстану, Сирії, Китаю. Також відомий у Північній Африці. За зовнішніми ознаками сома легко відрізнити від усіх інших риб. У нього дуже маленькі очі, величезна тупа голова, велика паща, зі щіткою, кількома рядами дрібних, загнутих всередину зубів. Сом має 2 вусів на верхній щелепі і 4 вусики на нижній. Вуса є своєрідними щупальцями, за допомогою яких він відшукує їжу навіть у темряві. Сом має довгий анальний плавець, що переходить у довгий хвостовий плавець. Жировий плавець відсутній, непарні плавці не мають шипів. Тіло зверху темне, черево світле. Сом має колір, відповідний типу ґрунту, на якому він мешкає, наприклад, піщані соми, світліші, кам'яні, темніші. Іноді трапляються соми-альбіноси. Тіло голе, без луски, покрите шаром слизу. Сом звичайний, не тільки найбільша прісноводна риба в Україні та Європі, а й одна з найбільших прісноводних риб на планеті. Довжина тіла сомів може сягати 5 метрів, вага – 100 кілограмів у віці 80-100 років. Проте останнім часом соми більші за 100 кілограмів не виловлюються. Причиною цьому є значний промисловий пресинг і браконьєрство. Існує чимало інформації про гігантських сомів, що сягають 250-300 кг, але документальних підтверджень існування таких сомів немає. Молодь живиться донними безхребетними, ікрою і дрібними рибами. Дорослі особини, типові хижаки, полюють на риб, великих донних безхребетних, часто на амфібій, рептилій, водоплавних птахів і дрібних ссавців. Як і щука, сом – прекрасний санітар водойм, він з'їдає хворих і ослаблих риб. Також відомо, що він є канібалом, тобто поїдає молодь свого виду. Зір у сома дуже слабкий, тому він шукає їжу за допомогою нюху, дотику, слуху та сприймання електромагнітних імпульсів. Статевої зрілості досягає на 3-4 роки життя при вазі 1-2 кг. Нерест парний відбувається на глибинах від 40 см до 2,5 метрів за температури 18-25 градусів. Процес розмноження триває з середини травня до середини червня. У ті самотерміни нерест спостерігається і в інших регіонах України та залежить переважно від метеорологічних та гідрологічних умов. Самиця відкладає ікру на неглибоких ділянках зі слабкою течією або зовсім без течії у вириті в ґрунті заглиблення. Зазвичай нерестовища розташовані у прибережній зоні на глибині 40-50 см, на ділянках із м'якою водною рослинністю, яка використовується як субстракт та природний фільтр для води, і схованки для молоді. Плодючість сомів – від 100 до 400 тисяч ікринок, при цьому самці охороняють ікру до появи мальків. Період інкубації ікри залежить від температури води і триває в середньому 2-3 доби. Після нересту соми переходять на глибину, до місця літніх стоянок і починають активно живитись. Післянерестовий жор – найактивніший. Триває він майже до середини літа, потім поступово знижується, а за перших нічних заморозків сом зовсім припиняє харчуватися. Зазвичай все життя риба проводить в одній ямі, якщо тільки надзвичайні обставини не змусять його шукати інше місце, як, наприклад, пошуки їжі, нерестові та зимувальні міграції.
Сом веде одиночний спосіб життя, лише деяке скупчення можна спостерігати в зимувальних ямах, іноді по кілька десятків, а то й сотень особин, або в масивних укриттях, повалені дерева, затоплені судна тощо. Перші 2-3 роки молоді соми також воліють триматися з граями. Соми ведуть переважно нічний спосіб життя. Вночі у пошуках корму вони виходять на мілководдя до берегів. Сом не любить каламутну воду, і тому в дощову погоду, коли в річку надходить каламутна вода, він прагне піти з ями до поверхні. Присутність сомів у водоймі іноді можна виявити за поодинокими голосними сплесками протягом ночі. Довідкова інформація: сом – цінна промислова риба, має ніжне, смачне, жирне м'ясо. Жирність м'яса коливається в межах від 4 до 11%. Калорійність м'яса у сома більша, ніж в ляща, судака, коропа, кількість білка у ньому сягає 15%. Утім, активний промисловий лов сомів призвів до зниження чисельності його популяції в багатьох водоймах. Спіймати трофейний екземпляр сома – це мрія практично будь-якого рибалки. Вибір потрібної принади безпосередньо залежить від середовища проживання риби і пори року. Вусатий гігант не відрізняється постійністю і може не брати наживку, на яку охоче клював минулих вихідних. Досвідчені рибалки рекомендують використовувати кілька принад і чергувати приманки, підбираючи найбільш дієву. Якщо протягом 2-3 годин хижак не реагує на частування, бажано змінити приманку на сома або місце лову. На що краще ловити сома? Сом – хижий вид риб у природі, харчується дрібною рибою, жабами, рачками, черв'яками. Часом дрібні соми виповзають по росі та ласують рештками тварин, якщо вони знаходяться близько до води. Найбільш охоче соми беруть привабу, що мешкає поблизу водойми. Також успішно ловити сома можна на воблери. Переважно глибинні, блешня. Важкі вертушки, колебалки використовують для лову в ямах і на брівках. Для нічного лову підійдуть блешня із вбудованим світлодіодом. Силіконові приваби великих розмірів, що імітують рибок, жаб і ракоподібних. Пиявка. Насаджують на гачок по 5-6 штук. Перед насадженням потрібно зрізати присосок, ранка від зрізу кровоточить і привертає хижака. Вудилище на сома має бути не дуже довгим, досить до 3 метрів, для лову з берега, але міцним. Телескопічні вудлища краще не використовувати, а ось штекерні будуть в самий раз. Для лову з човна оптимальним буде 2,7 метра вудилище, великим виводити сильну і витривалі рибу буде складніше і незручно. Котушка, мультиплікаторна або безінерційна, теж повинна бути надійною, з металевою основою і вміщати хоча б 200 метрів волосині діаметром 0,5 мм. Або плетений шнур 0,35-0,6 мм завтовшки. Гачки на сома можуть бути різними, в залежності від того, якої величини насадки ви збираєтеся використовувати. Краснопірка звичайна, по латині Scadenias irisrophosalmus, риба родини коропових. Також її ще називають червоноперка, чернуха, червонопірка. Розповсюджена у водоймах Європи, окрім Криму, Південного Каспію і річок, що впадають у Північний Льодовитий океан, а також Малі та Середній Азії. Інтродукована у Ірландію, Марокко, Мадагаскар, Туніс, Нову Зеландію, Канаду та Іспанію. В Новій Зеландії та Канаді вважається шкідливою рибою, що витісняє місцеві види. Ця риба досягає довжини до 36 см та ваги від 400-500 грам до 2 кг. Тіло високе, сплюснуте з боків, луска відносно велика. Голова невелика, рот верхній косий, зуби дворядні. Спинний плавець сильно зміщений назад. Спина темно-бурого кольору із зеленуватим відтінком, боки жовтувато-золотисті, черево сріблясте. Спинний та грудні плавці сірі з червоними верхівками, всі інші яскраво-червоні, очі жовтого кольору. Краснопірка мешкає у тихій чистій воді, в заростях очерету та іншої водної рослинності. На відкриті ділянки водойми виходить рідко. Тримається переважно у середніх шарах води, але в спекотну погоду підіймається до самої поверхні. Активна вдень.
Дана риба живиться водними рослинами, зокрема, нечастими водоростями, спайреджайре, сієладафоора, ікрою молюсків та інших видів риб, різноманітними безхребетними, червами, личинками та комахами. Старші особини споживають молодь риб. Статевої зрілості досягає у віці 4-5 років при довжині тіла не менше 12 см. Нерест відбувається наприкінці травня, на початку червня, коли вода прогрівається вище 15 градусів Цельсія. Плодючість ікринок коливається від 96 до 232 тисячі. Самка відкладає ікру у декілька етапів на водну рослинність. З неї через тиждень вилуплюються мальки, які спочатку тримаються в місцях народження, а потім переходять на глибші місця, де живуть разом з дорослими особинами. Хоча кількість відкладеної ікри і велика, але значна частина потенційних мальків гине під час інкубаційного періоду. Краснопірка має не дуже гарні смакові якості, гіркуватий присмак та маленький вміст жиру до 7%, тому промислове значення невелике. В Україні даний вид водних біоресурсів виловлюють лише в дельті річки Дніпро, де риба досить численна. Також краснопірка звичайна є об'єктом лову рибалок-аматорів. На що краще ловити краснопірку? Найбільш поширена снасть для лову краснопірки – це поплавкова вудка, її використовують як з берега, так і з човна. Волосінь використовують від 0,17–0,20 мм, легкий пінопластовий поплавок, гачок номером 3,5, 5, насадки найрізноманітніші, хробаки, мотиль, коники та інші комахи, зелень, хлібний м'якуш та шматочки риби. Для вудіння вибирають вікна між рослинами, місця біля очерету і латаття. Насадку опускають у середні шари води або на дно. У спекотну погоду краснопірка виходить ближче до поверхні води. Покльовка краснопірки впевнена, приманку вона атакує різко, і підсікати треба відразу ж, коротко, але дуже сильно. Взимку ловлять краснопірки в основному на мормишку, найкращі результати показує активна, з перемінною швидкістю проводка. Зимою краснопірка добре ловиться на такі наживки, як мотиль, короїд і личинки реп'яхової мухи, в народі репейник, роздобути якого можна безпосередньо на самих реп'яхах або в їх шишечках, а ближче до кінця зими можна пробувати ловити на опариша. Ця риба любить наживки білого кольору. Велику краснопірку ловлять на тісто або на макаронні вироби. Краснопірку добре приманює тісто, забарвлене в рожеві тони. Головень – зграйна риба сімейства коропових. Поширений в басейнах Азовського, Балтійського, Каспійського та Чорного морів. В Україні – в усіх внутрішніх водоймах, окрім річок високогір'я. Тіло риби подовжене, товсте, покрите великою лускою. Голова широка, з великим ротом, яким, маючи лише глоткові зуби, заковтує здобич. Спина темно-зелена, боки жовтуваті, черевце сріблясто-біле, плавці оранжеві. Мешкає переважно в річках зі швидкою і середньою течією, перекатами, вирами, з досить холодною, багатою киснем водою і майже не водиться в низинах і гирлах річок. Зустрічається в проточних озерах і верхніх частинах водосховищ. Молоді особини тримаються зграями, дорослі – переважно поодинці. В теплу пору віддають перевагу ділянкам з мулистим, кам'янистим або піщаним дном, люблять перекати, мілини та полювати у вирах і під берегом. З вересня збираються у зграї і залягають у ями на зимівлю, знаходячись там у малорухливому стані, не харчуючись. Найбільша довжина – 80 см, маса – до 4 кг. У наших водоймах переважають особини довжиною 24-42 см і вагою до 1,5 кг. Росте повільно, в 3-річному віці важить близько 150 грамів і лише в 9-10 років сягає 1 кг. Живе близько 25 років. Статево зрілим стає в 3-4-річному віці. Нерест порційний, відбувається в руслі річок на ділянках з кам'янистим, пісковим або гальковим дном при температурі води близько 15-18 градусів Цельсія з кінця квітня до кінця червня. Нерестовище підбирають в радіусі 1-3 км від місць постійного проживання.
Молоді головні не ростяться у зграї, крупні особини – парами. Плодючість самок пропорційна довжині та вазі тіла і може сягати до 200 тисяч ікринок, яку відкладають серед каміння, в основному на галичники на невеликій глибині. Розвиток зародків від 2 до 6,5 діб, залежно від температури води. Відмова від їжі під час нересту і кілька днів після нього змінюються не нажарливістю, а великі самки часто навіть поїдають дрібних самців. Живиться як тваринним, так і рослинним кормом. У раціоні молоді головня переважають личинки комах, водорості. Дорослі особини всеїдні і поїдають крім цього рачків, дрібну рибу, земноводних і навіть савців. Головень – цінна риба, чисельність якої рідко сягає промислових обсягів, і частіше є об'єктом спортивного та любительського лову. Збільшенню її кількості сприяють заходи щодо зменшення забруднення річок та їх зарегулювання. На що краще ловити головня? Щоб зловити головня, в основному використовують спінінг або поплавочну вудку. Ефективна риболовля на головня можлива тільки в тому випадку, якщо йому буде запропонована найбільш приваблива їжа. Отримати хороші улови можна при застосуванні таких насадок і приманок, як хробака, мотиля, опариша, хруща, розпареного гороху, консервованої кукурудзи, м'яса молюсків, дрібного живця або жабу. Крім натуральних приваб, головень може успішно ловитися на штучні приманки. Найбільш затребуваними у цієї риби є невеликого розміру воблери і блешні, що обертаються. Великі улови можливі також під час використання їстівного силікону, використанні силіконових черв'яків. Такі вироби повільно йдуть на дно, що викликає дуже великий інтерес у головня, значна частина раціону якого може складатися з комах, що впали у воду. Для підвищення результатів рибної ловлі рекомендується використовувати підгодовування. Наситити головня таким чином дуже непросто, тому можна, не побоюючись, використовувати достатню кількість суміші, в яку обов'язково слід додавати невелику кількість приман, які використовуються в цей момент на гачку. Особливості лову головня на спінінг. Спінінг на головня слід оснастити невеликою швидкою котушкою, шпуля якої повинна вміщати достатню кількість волосіні для риболовлі в певних умовах. Вудилище краще використовувати швидкого ладу, щоб вчасно визначати навіть незначні клювання обережної риби. У холодній воді головень воліє ловитися на насадки тваринного походження. Зовсім не обов'язково в цей період використовувати натуральні наживки. Застосування невеликих блешень і воблерів може бути не менш ефективним, особливо на річках зі значним плином. Незалежно від умов, за яких здійснюється ловля головня на спінінг, важливо пам'ятати про те, що ця риба, після того, як виявляється на гачку, робить відчайдушні спроби звільнитися. Якщо дно водойми занадто захаращене, то існує реальна небезпека залишитися без улову і частини оснастки. При наближенні до берега можливі також вертикальні викиди, які також нерідко призводять до сходу риби з гачка. На звичайну поплавкову вудку зловити головня можна в тих місцях, де ця риба годується у півводи або біля поверхні водойми. Найбільш перспективними місцями для такої риболовлі є ділянки водойми, де гілки дерев розташовуються у безпосередній близькості від водної поверхні. На таких ділянках риба годується переважно комахами, тому найбільш ефективними для риболовлі насадками будуть хрущ або коник. Головень є обережним підводним мешканцем, тому не слід використовувати занадто великі поплавці, які при закиданні будуть видавати шум. Занадто яскраві конструкції за наявності чистої води у водоймі також не рекомендується використовувати. При ловлі головня на поплавкову вудку не слід розмовляти. Під час закидання снасті з човна необхідно поводити себе обережно, щоб випадково не впустити на дно плав за собою який-небудь предмет. Подібні дії можуть надовго відлякати великого головня. Головень дуже полохливий і належить до числа найскладніших для риболовлі, бо крім вправності, вимагає хорошого знання його біологічних особливостей і звичок. Гірчак звичайний, від латинського Aadies cerisies, відноситься до роду променеперих риб та сімейства коропових. Мешкає у прісних водах Європи, басейнах Північного моря, Південної Балтики, Чорного, Егейського, Середземного, а також Каспійського морів. Ця риба поширена майже всією територією України, проте залишається майже непомітна для рибалок.
Риба переважно тримаються на піщано-гальковому, піщано-кам'яному дні. У річках – це прибережні протоки, заплави, в озерах – тихі, неглибокі місця. Гірчаків не так легко й помітити у воді, на відміну від уклейки. Рибки живуть з грайками в місцях скупчення молюсків, перловиць і беззубок та неподалік заростей водоростей. Причому в зграї гірчаків самок більше, ніж самців, приблизно 5-6 разів. Життя синявки для рибалки минає непомітно і на водоймі він себе ніяк не проявляє. Міграції гірчаки не здійснюють, обране ними один раз місце залишається постійним протягом життя. У гірчаків високе та коротке тіло, з великими лусочками, зазвичай його довжина коливається в діапазоні від 4 до 8 см. Боки стиснуті, голова відносно тіла невелика, з жовтими очима та помаранчевими цятками над зіницями. Рот напівнижній, глоткові зуби однорядні. Бічну лінію видно тільки на перших 4-7 лусочках, всього їх у рибки від 34 до 40 поперечних рядів. Під час нересту забарвлення самців стає яскравішим. За формою та описом риба гірчак схожа на маленького різнокольорового карасика, у чому можна переконатися по фото. Найпоширеніші назви гірчака в народі – гірка, синявка, гірчиця, гірчанка, пукасик та інші. Назва рибки ймовірно походить від гіркого смаку її м'яса. Ця гіркуватість з'явилася через особливості раціону харчування, адже годуються гірчаки переважно гіркими водоростями, діатомеєю та нитчаткою. Статевої зрілості гірчак досягає на 2-3 році життя, при довжині тіла 3-4 см, нерест порційний, проходить наприкінці весни та влітку, ікру відкладає дуже своєрідно, в зяброву систему живих двостулкових молюсків, таких як перловиця та беззубка. Самець обирає групу молюсків та охороняє їх від інших самців. Самка за допомогою яйцекладу відкладає ікринки всередину трохи відкритої раковини. Стривожений молюск, відчувши сторонні тіла всередині, захлопує стулки і починає посилено прокачувати воду через себе, намагаючись видалити їх. Саме тоді самець випускає молоки, які зі струмом води потрапляють у раковину, де й відбувається запліднення ікринок. Таким чином, за один раз у черепашку підселяються 4-5 ікринок, де вони і перетворюються на мальків. Нерест у гірчака порційний, всього самка відкладає до 280 ікринок. При температурі води 20 градусів, десь через 3 тижні з ікри виходять мальки. І якщо у водоймі двостулкових молюсків не буде, то гірчак не розмножуватиметься. Гірчак – рибка рухлива, красива і легко уживається в холодноводних акваріумах, де служить однією з незвичайних прикрас. Промислового значення немає. Використовується також в рибальстві як живець для лову хижих видів риб. Так і на що краще – ловити гірчака. В основному ловлять його звичайною підсакою або павуком, а також на вудку з поплавцем, переважно на чорний хліб, мотиль та черв'яка. Підійде звичайна легка снасть з маленьким гачком. Наприклад, така сама, як на верховодку. Клювання синявки нерішучі, часто він просто обсмоктує насадку. Деякі рибалки використовують спійманих гірчаків, як наживку на окуня та щуку, але думки різні. Одні кажуть, як живець, гірчак винятково гарний, інші – марний, бо хижак гидує ним. Спеціально готуватися на риболовлю та йти за синявкою не варто. Ця риба часто трапляється в прилові. Якщо і налаштуватися тільки на гірчака, максимум, що вдасться вивудити, це 4-5 особин. І то, на рибальські наживки, в основному, він клює тільки навесні. Гірчак не відноситься до отруйних риб. Промислового значення немає, в кулінарії марний, тому що малий і гіркий, ну хіба що, якщо ви не кулінарний гурман. Сазан по латині – Cyprina scarpeo, прісноводна риба родини коропових. Відрізняється від свого найближчого родича коропа тим, що живе у дикій природі та веде більш активний спосіб життя. Зустрічається в басейнах Чорного, Азовського, Аральського, Каспійського морів, річках Південно-Східної Азії. Сазан має видовжене тіло, вкрите щільною великою темно-жовто-золотистою лускою. Рот нижній висувний. Лоб досить широкий, очі невеликі.
Мутаційна мінливість у сазана особливо активно поширилася на характер зовнішнього покриву, поклавши початок різними видам коропа. Середня довжина тіла риби становить 30-40 см, вага не перевищує 20 кг, хоча інколи зустрічаються особини вагою до 30 кг. Сазан – житель великих річок, який тримається невеликими зграями. Уникає сильної течії, полюбляє місця в затоках, зарослих очеретом та іншими рослинами. Тривалість його життя складає близько 35 років. Порівняно з коропом, він стійкіший до різного роду захворювань і паразитів, а також менш вимогливий до кисневого режиму. Статевої зрілості досягає на 3-5 році життя. Нерест порційний, триває з травня по липень при температурі води вище 17 градусів. Плодючість складає від 600 тисяч до 1,5 мільйона ікринок, які відкладаються в неглибоких ділянках на трав'янисті рослини. Мальки живляться інфузоріями, дрібними ракоподібними, згодом личинками комах, червами, молюсками, рослинами, дорослі особини, всеїдні. Сазан є одним з найбажаніших трофеїв серед рибалок-любителів. Такою популярністю риба користується завдяки своїм смаковим якостям і корисним властивостям. Сазан – важлива промислова риба. Рибалки, любителі ловлять сазана і коропа поплавочними, карповими, фідерними вудками і донними снастями. Потрапивши на гачок, сазан намагається з розгону обірвати волосінь. Якщо це не вдається, то він намагається перерізати волосінь верхнім спинним плавником. Ловля сазана вважається вищою школою лову риби вудкою. Ця захоплююча ловля, багата переживаннями при боротьбі з великою рибою, вимагає не тільки міцної снасті, але і уміння володіти нею, та все ж не завжди рибалка в цій боротьбі залишається переможцем. Опором, що відрізняються більшим завзяттям і швидкістю рухів при виведенні, сазан значно перевершує майже всіх прісноводних риб, ловящихся на вудку. Він здатний сходу порвати міцну волосінь, зламати або розігнути гачок. Для лову сазана необхідно правильно підібрати снасть. Зазвичай ловля ведеться на 3-4 поплавочні або коропові вудки. Вантажопідйомність вудилищ повинна відповідати вазі передбачуваної здобичі, а довжина – місцю лову. Вудилища повинні бути еластичними, потужними і витримувати велике навантаження. Кращими будуть це карбонові штекерні карповики. Особливу увагу рибалка повинен віддати жилці і якісному гачку. При лові з котушкою вона може становити 150-200 метрів. Волосінь на донних вудках потрібно ставити відповідно місця ловлі. Гачки застосовуються різної форми, з довгою і короткою цівкою. На підставі практичного досвіду визнані кращими гачки так званої подвійної міцності, ковані з короткою цівкою. Їх застосовують для дрібної насадки – горох, кукурудза, шматочок каші і так далі. При великій насадці, наприклад, цілого виповзка, тигрового горіха або різних видів бойлів, то такі насадки краще використовувати волосяну оснастку. Для лову риби вагою до 6-8 кг придатні гачки 6-12 з дроту діаметром 1,4 мм. При лові риби більшої ваги потрібно брати гачки 14 з дроту діаметром 1,6 мм. Найчастіше схід сазана відбувається із-за обриву поводка або основної жилки. Тому він повинен відповідати силі сазана, але разом з тим бути як можна тонкішим і малозамітним. Отож, якщо ви збираєтеся рибалити на цю сильну рибу, то треба підготуватися як слід. Ротань-головешка або головешка амурська – прісноводна риба родини головешкових. Тіло завдовжки до 25 см, витягнуте, товсте біля голови та сплюснуте з боків. Голова дуже велика, нижня щелепа довша за верхню. Зуби багаторядні. Тіло та більша частина голови вкриті досить крупною лускою. Забарвлення зеленувато-сіре з темними плямами, самців у нерест майже чорне. Виходить з водойм Далекого Сходу. У 1912 році потрапив до Європи як акваріумна риба, а потім у природні водойми. Наразі мешкає у європейській частині, Сибіру, Казахстані та поширився країнами Європи. В Україні зустрічається з кінця 70-х років, у водоймах Західної України. Мешкає у басейнах річок Дністра, Прута, Дніпра, Дунаю, а також Південного Бугу.
Головешка відрізняється великою витривалістю та екологічною пластичністю і може жити у водоймах, які промерзають наскрізь або повністю пересихають, у воді з малим вмістом кисню або навіть у болоті. При несприятливих умовах занурюється у мул. Ненажерливий хижак, що атакує будь-яку здобич, меншу за нього за розмірами. Живиться також ікрою риб та органічними рештками. Тривалість життя цієї риби у водоймах Європи становить 8-10 років. Статевої зрілості досягає у 3-4 роки, сягнувши довжини 5-7 см. Нерест біля берегів, починаючи з травня, при температурі води від 15 градусів Цельсія. Плодючість до 4,5 тисячі кринок, які відкладаються на водну рослинність чи твердий субстрат. Під час інкубації ікру охороняє та забезпечує аерацію самець. Вважається серйозним шкідником, який своєю ненажерливістю може суттєво скоротити популяції риб у водоймі, поїдаючи ікру та молодь. Є об'єктом лову рибалок-аматорів, м'ясо риби має гарні смакові якості. Відомо, що рибалки часто називають ротана весняним подарунком. Ця назва не випадкова завдяки тому, що ротан вибирає для житла дрібні водойми невеликої площі і від льоду вони очищаються набагато раніше, ніж річки і озера. Так що поки інші чекають карася і щуку, можна наловити смачних ротанів. Тим більше, що ловля ротана навесні продуктивна, жор у нього буде відмінний. Навесні, на відміну від літа, великий ротан годується найбільш активно. Шанси зловити великий екземпляр помітно збільшуються саме навесні. Влітку ж клювати частіше будуть дрібні і середні особини. На що краще ловити ротана? Вибір снасті очевидний, і найбільш зручно буде ловити його цими способами: поплавкова вудка, мормишка або донка. Отже, розглянемо плюси і мінуси кожної снасті. Поплавкова вудка є самий явний лідер серед інших снастей. Для лову ротана варто вибрати легку поплавкову вудку, яка буде зручно лежати в руці. Оскільки далеких закидів не передбачається, то і довжина її не особливо важлива. Вибирайте те вудилище, з яким вам буде комфортно. Ротан клює часто і різко, так що рухатися вам доведеться багато. Не обов'язково навіть оснащувати вудилище котушкою, для полегшення ваги можна цілком обійтися простим мотком ліски, прив'язаної до кінця. Волосінь слід брати не дуже товсту, приблизно 0,2 мм, однак, якщо ви опинилися на водоймі випадково і під рукою є тільки товста волосінь, це не біда, піде і вона. Розмір гачка теж не особливо важливий, але не варто використовувати дуже великі гачки. Ротан любить заковтувати наживку цілком, так що беріть гачок номером 3 або 4. Ловля на мормишку. Особливої хитрості тут не потрібно, чіпляєте яскраву мормишку і робите нею будь-які рухи, ротан кинеться на неї не вагаючись. Бували випадки, коли ротаня ловили на гачок, пофарбований в червоний колір. Але я б порекомендував все ж начепити на гачок черв'яка. Ловля на донку не відрізняється особливою хитрістю, так і особливих порад тут дати не можна. Вибирайте не дуже важке грузило, все ж специфіка водойми диктує своє. Прикормка. Прикормлювати ротана не має ніякого сенсу, він і так дуже жадібно бере. Але якщо хочеться приманити більше особин, можна використовувати все підряд, різних хробаків, мотиль, опариш, шматочки м'яса, використовуйте все, що може привернути цього хижака. Особливо йому подобається запах крові. Насадка для лову ротана. Як говорилося раніше, ротань може клювати на порожній гачок, яким дригають у нього перед носом. Однак велику рибу таким прийомом не проведеш. Так що насаджуйте на гачок черв'яка, мотиля, опариша, шматочок м'яса і навіть наплівку, зрізану з шматка яловичини. Ротань з'їсть все, що смачно пахне і ворушиться. Окунь звичайний по латині, Пекей флувіїтилис, вид риб родини окуневих. Зустрічається в Європі та Північній Азії. В другій половині 19 століття звичайного окуня з Великої Британії перевезли до водойм Австралії, Тасманії та Нової Зеландії, де він добре прижився. Інтродукція до водойм Південної Африки виявилась безуспішною, хоча в перші роки після заселення і спостерігався спалах чисельності.
Забарвлення окуня досить яскраве, темно-зелена спина, зеленувато-жовті боки з 5-9 темними вертикальними смугами, хвостовий, анальний та черевні плавці яскраво-червоні, а грудні плавці жовті. Перший спинний плавець сірий з великою чорною плямою в задній частині, другий зеленувато-жовтий, а очі оранжеві. Втім, у залежності від водойми забарвлення окуня може змінюватися. Так, у лісових торфяних озерах зустрічаються цілком темні популяції. У великих озерах та водосховищах окунь утворює дві екологічні форми, що притаманні різним частинам водойми: дрібний прибережний трав'яний та великий глибинний. Трав'яний окунь росте повільно, в його харчуванні велике значення має зоопланктон, личинки комах та водні безхребетні. Глибинний окунь – хижак, який росте швидко. Найбільші особини сягають довжини 40 см та ваги понад 2 кг. Задокументовано вилов окуня довжиною 55 см та вагою понад 3 кг. Великі окуні виглядають горбатими, оскільки більше ростуть у висоту та товщину, аніж в довжину. Статевої зрілості окунь досягає у віці 2-3 років. Нерест відбувається за температури води від 1 до 15 градусів Цельсія. В залежності від розміру самиці відкладають від 120 до 300 тисяч ікринок. На першому році життя маленькі окуні тримаються у прибережних заростях та харчуються черв'яками або личинками комах. На хиже харчування переходить за довжини від 2 до 5 см, але справжнім хижаком стає, досягши довжини понад 10 см. Харчується дрібною рибою та молоддю великих риб. Широке розповсюдження та відносно велика чисельність зробили окуня доступною здобиччю для багатьох хижих видів риб таких як сом, щука, судак, минь, а також навколоводних птахів, чайок та качок. У значній кількості окунь виловлюється рибалками-аматорами, подекуди складаючи до 50% загального вилову. У водоймах, багатих на цінні промислові види риб таких як лящ, короб, судак, окунь є сміттєвою рибою, харчується тим самим кормом, що й промислові риби, а також поїдає відкладену ними ікру. В таких водоймах посилюють вилов окуня та намагаються обмежити його розмноження. На що можна ловити окуня? Маленьке, смугасте, колюче, всюди і на все ловиться, окунем називається. Це те, що ви будете думати про окуня після своїх перших рибалок. Причому це не залежить від способу ловлі, який ви оберете. Якщо ви тільки починаєте ловити спінінгом хижака, то ловля окуня буде вашим основним видом риболовлі здебільшого на усіх водоймах у більшості регіонів України. Живе він у всіх типах водойм, від малих до великих річок, від малих піщаних озер до глибоченних гранітних кар'єрів. Єдиним обмеженням бувають дуже мілкі озера з малою кількістю води і великою кількістю рослинності, бо на них взимку бувають замори, а окунь не пристосований до такого. На все він ловиться, на все, що є смачним, поживним, живим білком, тому що він хижак. Вибір приманок чи наживок залежить від того, як ви будете ловити окуня. Наживкою може бути хробак, опариш, руда та чорна пиявка, лярва, короїд, м'ясо молюсків, якщо ловити на фідер або поплавок. На живця його можна ловити жерлицями, донками, поплавчанками, переметами. На штучні та силіконові приманки, воблери, блешні доречна ловля окуня на спінінг. Варто пам'ятати, що зараз силіконові приманки в більшості є зробленими з їстівного силікону, тому окунь їх реально їсть. Особливо це помітно при ловлі на відвідний повідець і на мікроджиги з дуже повільною проводкою. Щодо найкращих кольорів силіконових приманок, то для умов чистої холодної води будуть доречними темні, сині, фіолетові. Якщо ловля в теплій, мутній воді, то яскраві, двоколірні, білі. Висновки. Якщо ваша мета – ловля окуня багато і всюди, то варто обрати для старту мікроджиговий комплект, а далі вже визначатись, чи потрібно вам рости до більш потужного, довшого, дорожчого джигового спінінга. Якщо ви ловите окуня постійно в різних умовах, якщо часто переїжджаєте, то варто розглянути купівлю тревел-спінінга легкого класу. Якщо ви хочете ловити саме трофейних окунів, то обирайте спінінг середньої потужності, майже як для щуки.
Ловити рекордних окунів регулярно зможете лише з човна, бажано з якісним рибопошуковим обладнанням, ехолот, підводна камера тощо. Якщо ви хочете ловити багато окуня взимку, то варто користуватись тонкими якісними риболовними жилками і дуже багато часу приділяти відточуванню майстерності гри безмотильною мормишкою. Карась сріблястий – риба родини коропових, іноді розглядається як підвид карася китайського. Інтродукційний вид далекосхідного походження, з сучасним ареалом поширення у Євразії та Північній Америці. В Україні зустрічається у всіх внутрішніх водоймах, окрім гірських річок. Тіло коротке, високе, покрите великою сріблястою лускою, стиснуте з боків, з опуклою спиною. Забарвлення спини темно-зелене, боки й черево-сріблясті. Рот кінцевий, без вусиків. Довжина – до 45 см, маса – до 3 кг. Тривалість життя – до 12 років. Живе переважно у водоймах з м'яким дном і стоячою, добре прогрітою водою. Життєвий цикл має 2 етапи, майже повний анабіоз взимку і максимальна активність у теплу пору. Невимогливий до якості води, може жити у дуже замолених водоймах з низьким вмістом кисню, зокрема у болотах. Занурюючись у мул, переносить нетривале пересихання водойми, а взимку залишається нерухомим до скресання льоду і виживає навіть за промерзання водойми. Статево зрілим стає у віці 2-4 років. Плодючість сягає 160-400 тисяч ікринок. Нерест порційний, починається у травні при температурі води від 14 градусів Цельсія і проходить до 3 разів на рік, що дозволяє підтримувати виду високу чисельність. Ікра відкладається на підводні прибережні рослини. Самиці одностатевих популяцій з потрійним набором хромосом можуть розмножуватися за допомогою самців інших коропових риб, з чого народжуються лише самиці, що не відрізняються від материнських організмів. Всеїдний, живиться донними організмами та водними рослинами, планктоном, детритом, водоростями, личинками та безхребетними. У водоймах півдня України не припиняє активно харчуватися всю зиму під льодовим покривом. Восени та весною крупні особини можуть полювати на дрібну рибу. Сьогодні, завдяки високій пластичності виду, займає провідні позиції у промислі на майже всіх природних водоймах України. Найбільший сріблястий карась вагою у 2 кг 750 грамів був спійманий в 1992 році на Лошанському водосховищі в Білорусі. На що краще – ловити карася сріблястого. Дану рибу можна ловити як на поплавок, так і на різні донні оснастки, методні кормушки, пружини, соски та інші. Лов карася – цікавий процес, який захоплює з головою. І якщо вивчити всі особливості лову, то можна зловити великий трофей без особливих зусиль. Досвідчені рибалки відзначають, що всі правила можуть не працювати в різних місцях, тому дуже важливо вибрати правильне місце для лову риби. Справа в тому, що зазвичай карась любить рослинність, тому нерідко ховається в заростях очеретів та верболозу. Можна знайти такі місця на річці або водоймі. Саме неподалік від цих місць здійснюється підгодовування риби за допомогою закидання кульок з підгодівлею. Варіанти приманок і насадок – класичною приманкою для карася і наживкою є гнойовий черв'як або опариш, а також м'якуш житнього, чорного хліба. Готують ці наживки по-різному. Зазвичай черв'яків рекомендують витримувати в м'ятному розчині, для того щоб вони просочилися ароматом. Давно відзначено, що карася приваблюють різноманітні різкі запахи, і запах м'яти для нього досить приємний. Відповідно, така наживка буде працювати ефективніше і підвищується відсоток того, що ви отримаєте пристойний улов. Крім того, нерідко готують чорний хліб спеціальним чином. У нього також можуть замотувати вату, для того щоб наживка була легкою. Нерідко додають краплі анісу, соняшникову олію і навіть часник. Також карась дуже гарно ловиться на манну, горохову та перлову крупу. Ось такий сьогодні видався топ. Друзі, дякую, що додивилися даний ролик до кінця. Знайте, ви найкращі. Також слід пам'ятати про дотримання правил та збереження навколишнього середовища. Бажаю кожному вдалого лову та море задоволення від рибальства. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!